трупах ідете ви. Не ми 30 листопада вночі били студентів, ви били студентів. Ваш Янукович зубами тримається за владу. Ви зараз розганяєте Майдан, ви зараз б'єте людей. Коли ти кажеш, що 80% людей довіряє політиці президента і партії регіонів, та провалися на цьому місці від сорому. Ганьба, літайте десь там у небесах, не знаєте, чим люди живуть. Та люди плюються на вас. А ти розказуєш, що ти смішний, а ти дурак. У вас немає відчуття патріотизму, ви не бачите далі свого носа. Ви не політики, ви дармоїди, які сидите на шиї українського народу. Гнать вас, паразитів, всіх в шию надо. Ганьба партії регіонів і комуністам. Регіони не знають, вони не знають, що їм робити. Вони попитали Пинзеника, їм Пинзеник сказав не голосувати. Олександр Сергійович, не до того пішли. Ідіть до Ляшка, я вам скажу, як голосувати. У четвер у чоловіка інфаркт. Вона дзвонить на лікарня, на 102, 103, викликати швидку. А їм кажуть, у вівторок приїде лікар. Із села люди дзвонять. У вівторок. У чоловіка в четвер інфаркт стався, а йому кажуть, у вівторок приїде лікар. Людина померла. Так це реальна історія, яку я ось особисто знаю. А таких історій мільйони по Україні. Не може лікар їхати 5 днів, коли в людини інфаркт. Коли питання йде хвилини, життя чи смерті. Я автор законопроекту про мораторій на закриття лікарень. Я рік б'юся над тим, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Внаслідок закриття лікарень у людей немає можливості отримувати медичну допомогу. Люди мруть, як мухи. До мене кожен день дзвонять, на швидку просять то колеса, то акумулятор, то бензин і так далі. За таких умов, за такого функціонування з системи охорони здоров'я, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова дозволяє собі кілька годин бути на шопінгу у найдорожчому магазині Києва. І не сама, а в супроводі охоронців, у супроводі помічників, які, до речі, всі утримуються за державний кошт. А нам розказують, що в бюджеті, от уряд подав проєкт бюджету на 2014 рік, там зменшення видатків на медицину. У нас масово закривають лікарні, у нас люди в селі забули, що таке медична допомога. Люди в селі забули, як виглядає лікар у білому халаті. Бо цей лікар приїжджає туди раз на тиждень. А міністр охорони здоров'я годинами у робочий день проводить час і вибирає найдорожчі шмотки, які тільки можна собі уявити. А ви, товариш Симоненко, обіцяли громадянам України не підтримувати олігархів. І мільйони людей, які за вас проголосували, ви їх сьогодні дурите. Бо ви знову голосуєте за уряд олігархів, який буде обкрадати людей. Ви будете отримувати свої дивіденди в вигляді посад, у вигляді откатів, і далі будете паразитувати на почуттях людей похилого віку. Комуняку на гілляку, комуняки брехуни! От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую 2009 рік. Як Яценюк кожен день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять, ви фарисеї. Що ви робите, сторож? Ви проти кого воюєте? Проти кого ви воюєте, подонці? Ви воюєте проти власних людей, подонки. Ви проти власних людей воюєте, сволочі. Ви проти кого воюєте? Я питаю, проти кого ти воюєш? Відкрий очі, покажи. Ви воюєте проти українського народу. Я народний депутат України. Ви що робите? Хто? Ти воюєш? Ти, сука, на себе проти газу тягнув, а мене травиш газом? 4 березня мною зареєстровано законопроєкт за реєстраційним номером 2454, який передбачає позбавлення на все життя водійських прав людини, яку зловили п'яною за кермом, і 10 років тюрми.
Законопроект розглянутий в комітеті, є висновок. У мене до вас прохання. Давайте ми цей законопроект винесемо на розгляд на цьому тижні до залу, розглянемо його і зробимо все від нас залежне, щоб припинити цю вакханалію п'яних на дорогах. За минулу добу в Україні загинуло 22 людини. Позаминулу добу 20 людей. Ми тримаємо перше місце в Європі по кількості загиблих на дорогах. Ми втричі більші показники маємо, ніж усі європейські країни. І всім ми маємо щось робити, ми не можемо мовчати. У нас кожен день від 20 людей гине на дорогах, половина з них через п'яних водіїв. Це катастрофа, на яку парламент має відповідати на цей виклик. А ми закриваємо очі, робимо вигляд, що нічого не відбувається. І нарешті, про що я хотів сказати, колега Стойко, шанований мною, порадив мені, що якщо я дбаю так про пенсіонерів, продати свою машину і поповнити бюджет пенсійного фонду. Іване, із великим задоволенням, моїй машині 8 років, возьми, купи її, я не знаю, куди її збагрити. Возьми, дай мені гроші, і я ці гроші направлю до пенсійного фонду. Але водночас я звертаюся і до ваших лідерів показати приклад. Я щодня бачу, як до Верховної Ради приїжджає Яценюк на 3 рейндж-роверах. Якщо продати 3 рейндж-ровери, це можна 5 тисяч пенсіонерів 5 років виплачувати пенсію. О, виграші видаєте. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде обкрадати людей, хто буде обкрадати сім'ї, мінти, суті, які кришують оці зали гральні, то так буде і з ними. В центрі Чернігова заборонені зали гральних автоматів, і ви не знаєте. Я знаю, ви не знаєте. А що ж ви знаєте? Тут половина в Верховній Раді пенсіонери. Вони сидять кожен, 20 тисяч пенсій в місяць отримує, 20 тисяч зарплати, 30 оздоровчих тисяч, кожний місяць. І сидять паразити, соплі жують. А ви що? А ви вивчились? А ви вивчились, у кожного з вас по одному, по два дипломи про вищу освіту? І куди ті ваші дипломи? З дипломами, в кращому випадку, на базар. І ви за все життя не заробите собі тисячі гривень пенсії. Бо вам немає де працювати. Мільйони українських хлопців, дівчат сьогодні без роботи. На їхньому місці сидять пенсіонери, які давно, як пеньки, мохом пообростали. Їх треба гнати в шию і молодь приводити до влади. А ви сам молодий, ви протестуєте проти молоді. Ви, я вважаю, що це є катастрофічна політична помилка. Майбутнє в Україні за молоддю. І молодь у третьому тисячолітті має керувати і країною, і судами, і в Верховній Раді бути, і так далі. А люди старшого віку нехай молоді допомагають знаннями, досвідом і так далі. Депутат по 160-му розу. Молоток. Ну і що, як молоток? Ну так і що? Ну, молоток не молоток. А як це? Ну так. Зачим приїхав? Помагать фальсифікувати вибори? Тебе побачити. Мене побачити, в Раді побачиш. Якщо не злякаєтесь, не втечете, бо я гузи. Тримайся, нормально, краще, ніж ти. Краще, ніж ти. Тому що ти регіонал, а я опозиціонер. А ваша пісенька спіє. Що ти хочеш? Ти приїхав, все побачив. Можеш їхати. Давай. Сьогоднішнє ваше голосування за Рибака – це свідчення того, що ви всі 20 років, як були з владою, кровосісі, так ви ними і залишаєтесь. Китайці, зверніть увагу, китайці зняли обмеження на народження однієї дитини. Тут через 50 років одні китайці ходитимуть, українців не буде.